Невідома країна розмістила велике замовлення на багатоцільові гранатомети Карл Густав у шведській компанії «САП». Про це повідомило офіційне представництво компанії. Замовлення стосується виробництва гранатометів серії М4, які на сьогоднішній день є найсучаснішими та виготовляються на експорту. Сума контракту оцінюється у 123 мільйони доларів США. І вона включає в себе не лише гранатомети, але й постачання додаткових запчастин, необхідної документації, спеціальних транспортних контейнерів та прицілів. Інформація про замовника та конкретні умови угоди залишаються конфіденційними, але представники компанії САП підкреслюють, що це замовлення є ще одним доказом популярності гранатометів Карл Густав у збройних силах світу. Гранатомет м 4 «Карл Густав» призначений для заміни старіших версій гранатометів М2 та М3 і відзначається використанням нових матеріалів, завдяки чому його вагу вдалося зменшити на 4 кг порівняно з попередньою моделлю. У нього також додано новий прицільний комплекс із лазерним далекоміром для підвищеної точності стрільби. Разом із Збройними силами США. Які вже замовили гранатомети М4, Сап планує розпочати їх виробництво на підприємствах в Індії, виконуючи великий контракт на постачання гранатометів для армії цієї країни. Гранатомет Карл Густав» визначається своєю багаторазовістю, відсутністю віддачі та розширеним асортиментом 84-мм боєприпасів, що робить його універсальним інструментом для відповіді на різноманітні виклики на полі бою.